Численні поранення 11-річний хлопець отримав поблизу школи номер 26. Там він разом з сестрою катався на санках. Після інциденту дитину одразу госпіталізували у обласну дитячу лікарню. Там прооперували. Чергову частину Тернопільського районного управління поліції з закладу охорони здоров'я міста Тернополя поступило повідомлення про те, що до них доставлений з тілесними ушкодженнями у вигляді опіків та посічень на спині неповнолітній хлопчик 2009 року народження. Спочатку припускали, що в дитину могли кинути петарду, яка і травмувала тіло хлопця. Однак згодом медики діагностували множинні поранення, які, ймовірно, спричинені вогнепальною зброєю. Під час розслідування правоохоронці знайшли в одній з прилеглих до місця інциденту квартир зброю. Оперативники відпрацювали найближчий будинок за версією експертів, з якого, ймовірно, і було здійснено постріл. В результаті відпрацювання вказаного будинку в одній з квартир було виявлено гладкоствольну зброю. Вказана зброя вилучена. Далі її перевірятимуть експерти. У поліції відкрили кримінальну справу. Хлопчик наразі в одній з лікарень Києва. Там йому провели ще одну операцію. Батьки поки не знають, скільки часу там проведе хлопець. Тож друзі і небайдужі розпочали збір грошей на лікування дитини. Допомогти може кожен за вказаними на екрані реквізитами.